дітей серед діти, еротична самопідготовка, камери в кабінеті та в авто. Такі нововведення вже реалізуються під час складання іспиту на отримання водійського посвідчення. Наразі ці іспити можна складати в територіальних сервісних центрах міст Чернігів та Прилуки. Для отримання послуги в територіальному сервісному центрі необхідно отримати талон електронної черги. Талон можна отримати через електронний кабінет водія, зареєструвавшись в онлайн-системі, підтвердивши особу, і особа може зареєструватись таким чином. І талон приходить на електронну почту або просто на месенджер. Людина бере талончик або онлайн, або в сервісному центрі. Потім її викликають до адміністратора на подачу документів. Також після цього вже її викликають на фотографію для ідентифікації особи. Після того викликають до екзаменаційного класу, і там уже вона проходить відповідну верифікацію особи. Іспит сам триває 20 хвилин, дається людині дві помилки. Якщо вже допускає третю, то іспит буде не складено. Перескладати теоретичний іспит можна необмежену кількість разів через 10 днів після невдалого складання. Наразі майбутнім водіям не обов'язково проходити теоретичне навчання в автошколі. До теоретичного іспиту можна підготуватися вдома за допомогою інтернет-ресурсів. Зараз дуже багато відео навчальних в інтернеті, так само по Ютубу можна готуватися, і на сайті сервісного центру там є теж підготовка, типу, як проходити теорію, можна як пробні, тому ці тести мені, мабуть, найкраще допомогли. 2 місяці це зайняло, тому що було дуже складно саме змусити себе це вчити. На сьогодні особа може складати теоретичний іспит як по самопідготовці, так і після навчання в навчальному закладу з підготовки перепідготовки кандидатів у водії. Виключно після складання теоретичної частини особа має право звернутися на навчання на практичне керування. Тому навіть якщо ви вивчили теорію вдома, треба все-таки отримати практичні навички в автошколі. Я навчалась в автошколі, потім пішла складати іспит теоретичний. Перший раз мені не дуже пощастило, я не склала тільки з другого, але все ж таки склала. Другий іспит у мене був за 2 хвилини, я всі тести пройшла. Сьогодні я прийшла складати практичний іспит. Готувалася я довгенько, майже 40 годин, які потрібно, я від'їздила. Складати практичний іспит можна на автомобілях автошкіл міста або ж на автомобілях територіально-сервісних центрів. Ці автівки оснащені камерами, що пишуть відео та звук, а також знімають те, що знаходиться за межами автомобіля. Автівка територіального сервісного центру оснащена камерами, які повністю захвачують, знімають салон, всі ракурси, де фіксуються рухи водія, той, що складає іспит, та інспектора або інструктора. Людина може оскаржити практичний іспит протягом 10 днів. Подається заява до регіонального сервісного центру, там збирається комісія. Перший раз посвідчення водія видається на 2 роки з обмеженням не перевищувати швидкість 70 км за годину.